Чому ти й далі про це говориш? Тіна зачовкала ногами, а я здивовано побачив, як почервоніло її обличчя. Бо я думала, що цікаво буде дресирувати наших собак разом. І ще я думала, що ми були друзями. Ми й далі друзі. Друзі навіки. Треворе, не треба молоти дурниць. Я мала на увазі друзями. Ага, сказав я, і далі нічого не розуміючи. Друзями? Про себе ж я подумав. Рятуйте. Ну що вона хоче цим сказати? Тіна знову почовгала ногами. Траві вже добряче дісталося від ніг Тіни. «Я бачила тебе з тією дівчиною», – буркнула вона. «З якою дівчиною?» «Тією. З довгим волоссям. Довгим білявим волоссям і псом-боксером». «А, та це була Мелінда Бофінгтон-Ор», – зізнався я. «Вона така чарівна, якби можна було вбити поглядом, я б уже був мертвий». Очі Тіни перетворилися на вогнемети. Я ж зіщулився від цього спалаху. «Що? Що я такого сказав?» Тіна важко зітхнула. «Немає значення, Треве. Справа не в словах, а в твоїх думках». «Але ж я нічого не подумав». «Може, це й погано, Треве. Тобі, мабуть, варто почати думати». Я спохмурнів. «Про що ми взагалі говоримо?» – запитав я зрештою. «Я вже нічого не розумію». «Немає значення», – сказала Тіна. «Ну і що там сталося з Меліндою?» «Ага, нарешті я міг усе розповісти Тіні». І так я й зробив. Вона страшенно реготала, коли дійшло до тієї історії з падінням Мелінди в багно. Не знаю чому. Тоді знову розсміялася, почувши, як мій тато гепнувся на підлогу разом із пані Б.О. Сказала, що ми з татом обоє рябоє. Ну як вона могла таке сказати? Тоді я дійшов до того місця, де виявилося, що пан Бофінгтон-Ор – це найважливіша особа Всесвіту. «Ненавиджу таких людей», – заявила Тіна. «Ну, він має себе за велике цабе. Та й взагалі він таке одоробло. Побачила б ти його щелепу. Вона немов лопата з тисячі дрібниць». Декілька хвилин Тіна мовчала. Мишка згорнувся клубочком біля її ніг. Хоча, власне кажучи, це неправильний вислів, бо сенбернари не вміють згортатися клубочком. Вони лише вміють гепатися на землю великою безформною брилою. Попри все це, я відчув бажання, щоб стрілка була хоч трошки подібна на мишку. Я дивився на поле, гадаючи, де ж це її зараз носить. Їй вже давно набридло вдавати себе білку. Якась пані, що прогулювалася вдалині, раптом зойкнула і зникла. «Ага, мабуть, це стрілка», – подумав я і зітхнув. «Отже, твоя собака знову встряла в халепу», – зазначила Тіна. «І мусить таки брати участь у виставці». «Ну?» «Якщо на неї поскаржаться в поліцію, або що, їй буде на переливки». Я кивнув головою. «Мабуть, що так». По обличчю Тіни пробігла ледь помітна посмішка. «Отже, було б, напевно, справді, справді непогано приділити більше часу дресируванню стрілки. Це б могло врятувати їй життя». «Я мав би цього сподіватися. Хіба ні?» «Ви, мабуть, давно...»
Тіна переможно глянула мені прямо у вічі. «То як?» – перепитала вона. «Непогана ідея». «Ну, може бути», – прохрипів я. «Мабуть, ти маєш рацію. Але як саме її дресирувати?» Тіна раптово пожвавішала. Вона стала усміхненою і завзятою. «Приведи стрілку до мене додому, і ми попрацюємо з ними разом». «Гаразд. Ну, а що ти робиш з мишкою?» «Я ж тобі казала, що він готується до конкурсу на найбільш доглянутого пса». «Тіно, а як я маю зробити зі стрілки доглянутого пса? Вона ж навіть не породиста, звичайна собі дворняшка». «На жаль, ти бачиш стрілку не з того боку. Ось ти казав, що Мелінда Б.О. трохи чванькувата, а водночас казав, що вона чарівна. Тобто зовні вона чарівна, а от нутром бридка. Зовнішність буває оманливою. Те, що зовні здається бридким, зсередини може виявитися чарівним». «Ага, і коли журі на виставці собак почне оцінювати стрілку, я що, маю вивернути її на виворіт? Вивалити всі її тельбухи, розкласти довкола і сказати: подивіться, яка краса. Ну, вибачте, що стільки крові, але ж у неї такі чарівні нирки». Тіна заклякла на місці і уперла руки в боки. «Ти чудово знаєш, Тревора, що я не це мала на увазі». «Ну, просто це мене розсмішило, ось і все». «Я впевнена, що з тваринами так само, як і з людьми. Ми можемо чудово доглянути стрілку і причепурити її. Ходімо скоріше до ванної. Мама зараз у сусіда допомагає йому спекти на день народження торт. Його дружині завтра стукне 90 років, тому цей торт має бути особливий. М'якесенький, такий, щоб танув у роті, бо в неї вже не залишилося жодного зуба». Ми попрямували разом із собаками сходами вгору. Стрілці страшенно сподобалося бачити, як тече у ванну вода. У нас удома стрілка не часто купається. Я мав підозру, що і в тіні стрілка не надто часто купатиметься віднині, але нічого їй не сказав. Ну, навіщо псувати задоволення? «Допоможи мені з мишкою, він сам сюди не залізе». «Нічого собі! Та цей же ж пес важив цілу тонну». «Ні, брешу, цілих 10 тонн. Я мало не зламав собі хребет, підносячи його». Мишка сів на дно ванни, і з неї вихлюпнулася величезна хвиля води. Тіна витягла шампунь для догляду за шерстю великих собак з додатками олії фігі і молочка кульбаб, що сприяють пружності і блиску. Містить також кальцій для зміцнення кісток. Я зауважив, що шерсть не має кісток. «Ну, мабуть, кальцій туди якось просякає, а тоді потрапляє в кістки», – припустила Тіна. «Мабуть, нас просто дурять», – заперечив я. «Починай його втирати в шерсть», – буркнула Тіна, і ми стали ретельно намилювати мишку. Питання. Що роблять собаки, коли стають мокрими? Відповідь. Добряче себе обтрушують. І що більший пес, то він мокріший. А що він більший і мокріший, то сильніше себе обтрушує. А що сильніше він себе обтрушує, то далі бризкає вода. Купати мишку – це те саме, що сидіти біля Ніагарського водоспаду. Мокро. Ми намилювали шампунь, а мишка ставав, не мов би, ще більшим. Мабуть, з шампунем Тіна трохи перестаралася. Було таке враження, ніби на мильній фабриці...
«О, як добре!» – мовив я, змахуючи шампунь з кінчика носа. «Тепер моє волосся буде гарним і лискучим, а також моя шкіра, одяг, стіни ванної, стеля і...» «Заткнися ти, занудо!» – урвала мене Тіна. «Займемося тим часом стрілкою. У ванні вистачить місця для обох собак». Тіна мала рацію щодо кількості місця у ванні. Проте вона не врахувала того, що стрілка доволі багато рухається. Ну, це, власне кажучи, чи не найкраща річ, на яку здатна стрілка – рухатися. У цьому вона справжній експерт і може годинами не зупинятися. Варто було Тіні порснути на стрілку трішечки шампуню, як собаку вже було не утримати. Вона просто вислизала з наших рук. Ми ніби намагалися впіймати у воді велетенський кусень мила. Щоразу, коли ми її ось-ось уже хапали, вона робила хлюсь і опинялася в цілком іншому місці. «Так, зараз я сполощу мишку, тоді нам буде легше», – зітхнула Тіна. Вона пустила душ і почала змивати мишку. Усе було добре, аж поки стрілка вхопилася за змієподібний шланг від душу і вирвала його Тіні з рук. На всі біч порснула вода. Тіна гарикнула на стрілку і спробувала забрати в неї шланг. Але це тільки переконало стрілку, що почалася весела гра. Ми вже не сиділи біля Ніагарського водоспаду. Ми були в самісінькій його середині. Стрілка гавкала, гарчала, плазувала і підстрибувала. Тіна зловила шланг, і розпочалася битва, результат якої, власне кажучи, був наперед відомий. І так воно невдовзі й сталося. Тіна гепнулась у ванну. Отож тепер у ванні був цілком мокрий і захляпаний мишка. Була у ванні стрілка, що й далі тримала в зубах шланг і старанно слідкувала за тим, щоб у межах 10 кілометрів довкола не залишилося жодного сухого місця. І ще у ванні була Тіна, яка безуспішно намагалася видряпатися звідти, але не могла, бо стінки ванни були слизькі від мильної піни, а собаки постійно збивали її з ніг. Ну і я стояв там, мокрий з голови до ніг, дивився на все це і реготав. І тут зайшла Тінина мама. Ось так закінчилася спроба доглянути стрілку. Мені заборонили протягом 2 тижнів з'являтися у Тіни вдома. За 2 тижні починається виставка собак. А я не знаю, що мені робити. Рятуйте! Повернення Чарлі Смага. Ну, звичайно, мама Тіни все розповіла моєму татові. Вона поскаржилася йому по телефону. А поки тато розмовляв з пані Лютою, прийшов листоноша з пакунком. І знаєте, що там було? Брудна футболка і джинси від Арманії Мелінди Бофінгтон-Ор. А ще там був лист. Шановний пане Ларкі, якщо ви не зможете належним чином відчистити цей одяг, мусите купити ідентичний новий або вислати нам чек на суму 124 фунти 98 пенсів. З вашою собакою необхідно провести повний курс дресировки, тримати її на повідку і в наморднику. Якщо я дізнаюся про будь-які нові злодіяння з її боку, я видам наказ її знищити. Стосовно вашого членства у гольф-клубі також існують великі сумніви. Щиро ваш, Борис Бофінгтон-Ор, шеф-інспектор по...
Чи був мій тато щасливий, коли закінчив телефонну розмову і прочитав листа? Звичайно, ні. Чи відтворив він у найменших деталях картину кінця світу, включно з виверженнями вулканів, кількома ураганами і численними землетрусами, коли валяться будинки? О, звичайно, так. Мабуть, ви здогадалися, кому дісталося найбільше. Правильно, мені. Останніми татовими словами було щось на зразок. Видресируй собаку, або її більше не побачиш. Я повів стрілку на вигін. Це не моя вина, сказав я їй дорогою. Вона подивилася на мене своїми сяючими очима і бадьоро замахала хвостом. «Це і не зовсім твоя вина», – додав я. «Адже ти собака, зрештою». Стрілка легенько підстрибнула і гавкнула. Якась стара пані зупинилася зі своєю торбою для продуктів на коліщатах і усміхнулася. «Яка гарна собачка!» – мовила вона, і не встиг я її попередити, як вона вже гладила стрілку по голові. «О, Боже! Це була помилка!» Зазвичай стрілку ніхто по голові не гладить, бо вона занадто збуджена і рухлива, і до неї просто не встигаєш наблизитися. Але ця старенька пані якось зуміла це зробити. Це так спантеличило стрілку, що вона високо підскочила прямо в повітря, немовби їй причепили до кожної лапи по пружині. Шух! Ну, з верхньою стадією стрибка було все гаразд. Але біда в тому, що після стрибка вгору неодмінно починається падіння вниз. Стрілка упала тій пані на плечі, а та відразу гепнулася на свою торбу на коліщатах, що хутко покотилася додолу пагорбом. Стрілку це страшенно захопило. Поїздка на халяву. Вона виструнчилась, упираючись лапами у плечі старої пані, і почала шалено гавкати на всіх і все довкола. Стара пані верещала, як недорізана, розмахуючи руками і ногами та здіймаючи скажений галас. Усі просто витріщили очі. Ну а що їм залишалося робити? Адже не часто доводиться бачити торбу для продуктів на коліщатах, що гавкає, верещить і мчить кудись на повній швидкості, махаючи руками і ногами. Аж ось коли вже здавалося, що станеться щось жахливе, торба розчахнулася навстіж і зі скреготом зупинилася. Усі продукти розлетілися на всі біч разом зі старою пані. Стрілка вистрибнула з торби і побігла до мене, радісно шкірячись. А стара пані важко звелася на ноги і заверещала нам у слід. «Я повідомлю про це в поліцію! Звідки ти? Як тебе звати? Де ти живеш?» «На Венері!» – крикнув я у відповідь і поспіхом подався геть. Ох, пронесло. Ніби цього ранку мені було замало прикрощів. Кого я ще побачив на вигоні? Ха, Чарлі Смага і трьох його ельзайських вівчарок. Дозвольте мені відрекомендувати Чарлі Смага. Він місцевий орангутанг. Ні, це несправедливо, адже орангутанги – це спокійні, тихі й чемні тварини, що стають небезпечними тільки тоді, коли їх по-справжньому загнати в кут. А от Чарлі Смаг постійно несе загрозу. І ще він дебіл. Йому 14 років,
але він здоровило, важкий, як танк. У Чарлі майже все величезне. Лише одна частинка його тіла зовсім крихітна. Це його мозок. Тіна і я торік втрапили через Чарлі у серйозну халепу, коли той заклався з нами, що ми аж ніяк не зможемо приборкати стрілку. З краю на вигоні лежить старе корито, з якого напували коней. Повнісіньке липкої гидоти. «Якби ми програли парі, – казав Чарлі, – то мусили б залізти в те корито і помити там волосся. Що за мерзота!» Ну, звісно, якби він програв парі, то сам би мав туди лізти. Ну, ми й виготовили тоді стіною собачий тренувальний апарат. І привчили стрілку повертатися до нас назад. Отже, Чарлі програв парі і мав би опинитися в кориті. Але цього, звичайно, не сталося. І ми ж ніяк не могли його примусити. Але він і далі був на нас лютий. Справу погіршувало й те, що його батько був сержантом тієї поліцейської дільниці, де тепер верховодив пан Б.О. Ну, усі смаги полюбляють надавати собі зайвої ваги, а важать вони чимало. Ті смаги мають трьох смертоносних ельзаських вівчарок. Ну, кому потрібні три такі почвари? Це дійсно страшні псяри. Вони гарчать і шкірять ікла. Вони б з радістю зжерли стрілку. Але вона, на щастя, занадто для них прутка і кмітлива. Отож, на вигоні був Чарлі з трьома псами і на ревучому мотоциклі. Той гудів, ніби на волю випустили величезного розлюченого джмеля. Жжрдр. Мотоцикл дерншляво кружляв, підстрибуючи полем, а пси ганялися за ним. Ну, мушу сказати, це був досить непоганий спосіб вигулювати їх. Невдовзі Чарлі зауважив мене. Я побачив, що його мотоцикл помчав прямісінько на мене. Чарлі різко загальмував і зупинився, обсипавши мої черевики грязюкою і камінцями. А тоді відхилився на сидінні і вишкірився. «Ну, кого це я бачу? Собачий тренер Тревор? Що скажеш про мій мотоцикл?» «Нормальний». «Сидіти!» – раптово гаркнув Чарлі, коли до нього підбігли три вівчарки. Вони негайно посідали рядочком, пускаючи слину і шкірячи велетенські ікла. «Тато теж має мотоцикл», – похвалився Чарлі. «Він виступатиме на виставці собак». «Ну, твій тато ж не пес», – зауважив я, хоча в глибині душі вважав сержанта Смага бульдогом. «Ой, як смішно!» – глузливо вишкірився Чарлі. «Пан інспектор попросив мого тата зібрати показову команду, в якій буду і я. Тато їхатиме на мотоциклі, тримаючи на плечах 8 осіб». «Ну, це допоможе розв'язати проблему дорожнього руху», – пробурмотів я. «Так, а мої вівчарки братимуть участь у конкурсі на спритність. Ну, вони там усіх переможуть». «Навіть не мрій», – гаркнув я. «Цей конкурс виграє стрілка». «Та ну його, і хто це мене...»
Стрілці раз плюнуть їх перемогти. Вона вже готується до конкурсу на спритність. Чарлі примружив очі. Хочеш закластися? Як минулого разу? Ну, гаразд. Послухайте мене. Ну, ви знаєте, що я не ідіот. Знаєте чи ні? Принаймні, я не такий дурний, як Чарлі Смах. І що ж має статися? Я демонструю свій розум і кажу, ні, Чарлі, я не хочу закладатися з тобою. Ну, це було б цілковитим безглуздям і тупістю, якщо врахувати, чим усе закінчилося минулого разу. Чи я так кажу? Ні. А що я кажу? Звичайно, закладаємось. Блін, як каже одна відома особа. Так-то я втрапив у ще гіршу халепу. Тепер я заклався з Чарлі і можу опинитися у кориті, якщо стрілка не здолає смагових ельзаських вівчарок. А на завершення цього дня я ще й довідався дещо про Чарлі. Він завів свій мотоцикл і для показухи щосили натиснув на газ. Я хотів з ним якось поквитатися, бо відчував себе жалюгідно. Тож запитав його про Шерон. Ми з Тіною якось застукали Чарлі на тому, що він тримався з Шерон Бленкінсоп за ручки. Він тоді мало крізь землю не провалився. Почервонів, як той буряк. Але тепер він просто вишкірився на мене. «Давно вже її кинув», – сказав він. «Ходжу тепер з іншою». Вона не просто класна. Вона донька батькового шефа. Називається Мелінда. Ага, і ще одне. Щодо нашого парі. Не забудь, що це стосується і твоєї дівчини. Чао, йолопе. Мотоцикл заревів і знову обсипав мене брудом і камінцями. А тоді помчав геть. І слідом за ним побігли ельзаські вівчарки. Усе повелося хмарами, важкими чорними хмарами. Я поплетався додому, почуваючи себе вкрай жалюгідно. Здавалося, ніби весь білий світ відвернувся від мене. Навіть стрілка. І та підібгала хвоста, запхавши його між лапи. Які звуки робить білка? Що ти сказав? Ну ось, я знав, що це справить на Тіну враження. Ти такий ідіот? Ну, може, і не справило. Я не вірю, що ти міг зробити таку неймовірну, безглузду дурницю. Явно не справило. У тебе просто товчена картопля. Товчена картопля? Ніколи такого не чув. Товчена картопля? Перепитав я. Не мозок, а дійшло? Я тупо кивнув. Тіна присіла на краєчку мого ліжка, похмуро дивлячись на власні коліна. Тоді похитала головою. Тепер нам обом не вивертітися. Якби ти тримав язика за зубами, це все залишалось би нашою таємницею. А потім стало б несподіванкою для всіх. А тепер Чарлі буде насторожі. І його тато теж.
«Ну і що ж нам тепер робити?» – простогнав я. Тіна нічого не відповіла, і запала довга мовчанка. Тіна встала, обійшла кімнату, зазирнула у вікно, знову походила довкола, помацала шпалер і врешті-решт присіла знову. «Гаразд, давай розберемося в цьому безладі. Ми мусимо видресирувати стрілку. Це врятує її від того бофі-шмофі, чи як там його, не кажучи вже про твоїх маму і тата. А тоді ще треба перемогти смагових вівчарок у конкурсі на спритність під час собачої виставки». Я понуро кивнув. «І ще не забудь про Мелінду», – додав я. «Мелінду? Я мав би з нею помиритися». «Для чого?» – допитливо глянула на мене Тіна. Десь у глибині мого мозку пролунав тривожний дзвіночок. «Ну, все якось погано почалося, а я волів, щоб ми були друзями». «Для чого?» Краще б Тіна не повторювала постійно оте «для чого». «Тому що вона...» Я хотів пояснити, що Мелінда чарівна і розкішна. І що моє серце вистрибує з грудей щоразу, коли я її бачу. Але ж я не міг сказати це Тіні. «А вона симпатична», – незграбно закінчив я. «Чудово! Я втішена», – озвалася Тіна крижаним голосом. «Я така втішена, що вона симпатична». Слово «симпатична» у тінених вустах звучало так, ніби вона витягла його із зимнющого холодильника і запхала мені за шкірку. «Щоправда, Тревора, я навіть не знаю, чи розумієш ти, що нам треба подолати невеличку кризу зі стрілкою. Забудь про Мелінду і згадай на 1-2 хвилинки про стрілку. Я гадаю, що нам варто її дресирувати на старому футбольному полі». «Але ж воно ж у страшному стані. Ніхто туди не ходить. Там повно старих шин та іншого непотребу». «Власне, це ж ідеально. Там нікого немає, отже за нами ніхто не пильнуватиме. А з допомогою всього того мотлуху ми побудуємо власний майданчик для вправ на спритність». Що довше я над усім міркував, то кращим усе здавалося. Тіна мала слушність. Старе футбольне поле ідеально для цього пасувало. Ніхто й не здогадається, що би там замислили. І ми зможемо займатися тренуванням у тиші та спокої. Ми негайно подалися туди. Поле було трохи далі, поза вигоном, і я туди не ходив уже досить давно, але там мало що змінилося. Колись там грала місцева футбольна команда, але це було вже хто зна коли. Уже років 100, як усі забули про це поле. Видавалося, що ніхто й не відає, до чого його застосувати, а люди, що мешкали неподалік, перетворили його на штучне звалище. Там, де колись гасали футболісти, вигукуючи один одному «Пасуй мені!», громадилося з десяток забутих аут. Скрізь валялося сміття. Не та дрібнота, що її викидають у смітники, але серйозні речі. Такі, як старі непотрібні сарайчики, бетонні брили, шини.
«Нам треба з десяток отаких шин», – повідомила вона. «Покладемо їх рядочком, залишивши між кожною добрячий проміжок». «Слаломна траса», – вигукнув я. «Точно! До роботи!» Шини ми знайшли доволі швидко. Значно важче було примусити стрілку петляти поміж ними. Вона на них стрибала. Пробігала вздовж, пробігала впоперек. Сідала на них, лягала, гавкала. І врешті-решт подзюрчала на них. А тоді помчала собі геть. Тіна глянула вслід собаці, що стрімко віддалялася. Я й не сподівалася, що вона відразу з цим упорається. Але думала, що в неї хоч щось вийде. «Ай, нам гаплик!» – застогнав я. «Треворе, ну ми ж тільки почали! Ну не можна так одразу здаватися!» «Та й взагалі, власне кажучи, не можна здаватися!» «Гаразд!» – зітхнув я. «А що мають іще робити собаки в тому конкурсі на спритність?» «Слалом, гойдалку, тунель, обруч і смертельну стіну». «А що то за смертельна стіна?» «Ну, це коли їм треба видиратися на дуже високу стіну і злазити з другого боку», – пояснила Тіна. «Ну, це мене трохи підбадьорило». «Окей, спробуємо тепер це», – сказав я. «Ну, ти ж знаєш, як подобається стрільці вилазити на дерева. З цим вона повинна впоратися». Отож я пішов за стрілкою, а Тіна тим часом почала будувати смертельну стіну. Коли я повернувся, вона вже роздобула десь величезний лист фанери і волочила його по землі. Фанера була надто тяжка. «Чекай, ну, я допоможу!» Ми спромоглися поставити її вертикально і притулили до іржавої кабіни старого фургона. Приклавши стільки зусиль, ми захекалися і почали обтрушувати бруд із долонь. Тіна усміхнулася. «У нас це непогано виходить», – сказала вона. «У нас двох». «Ага». «Не уявляю, щоб та Мелінда Тофі-Бофі-Шмофі дозволили б собі так забруднитися». «Чи мали ви колись відчуття, ніби вас раптом лупнув по потилиці невидимий бумеранг?» От саме таке враження справило на мене зауваження Тіни. Я закляк на місці, не спромігшись на мудру відповідь. Тіна переможно посміхнулася. «Ти дуже сильний», – додала вона, міняючи тему. «Залізні м'язи! Можу закластися, що твоя мама примушує тебе їсти гори брюссельської капусти». «Ну, тепер вона примусила мене почервоніти». «Ну, мо... давай поглянемо, чи стрілка зробить свою справу». Я підвів стрілку до стіни і дозволив їй усе обнюхати. Вона торкнулася лапами фанери і шкребнула її. «Добре. Ану, підстрибни. Гарна дівчинка». Стрілка неохоче підстрибнула. «Треба зробити так, щоб вона підбігла до стіни, а тоді видряпалася на неї», – зазначила Тіна. Ми втрьох побігли до стіни з криками і гавкотом. Ну, кричали ми стіною, а гавкала собака, якщо це вам цікаво. На повній швидкості ми врізалися в стіну. «Це не зовсім те, чого ми від тебе очікуємо, стрілко», – сказав я їй. «Спробуємо ще раз». Ми знову кинулися до стіни.
«Давай, ну, лізь на дах фургона, ховайся там за фанерою і видавай звуки, наче білка. Гаразд?» «А які звуки роблять білки?» «Не знаю. Пі-пі? Сік-сік? Ну, спробуй щось таке». Тіна вилізла на дах фургона і прилягла за стіною. Я відвів стрілку якомога далі, щоб вона добряче розігналася. «Готова?» «Готова!» – відгукнулася Тіна. «Ну, починай!» З позасмертельної стіни донісся страхітливий виск. Здавалося, ніби хтось проштрикнув шпильками цілісіньку в'язку повітряних кульок. Із них тепер зі свистом виривалося повітря. Ми зі стрілкою помчали до стіни. «Сік!» – вищала Тіна. А тоді «Гуп!» Ми дісталися стіни, і стрілка видерлася на неї зі швидкістю в мільярд кілометрів за годину, потрапивши Тіні прямісінько в руки. «Класно!» Ми були такі захоплені. Стрілка підстрибувала, Тіна підстрибувала. Стрілка зіскочила з даху і опинилася в моїх обіймах. Ми гепнулися на землю, а вона скотилася з мене і почала стрибати і гавкати, сяючи очима. Я звівся на ноги. «Моя черга!» – крикнула Тіна і також зіскочила з даху фургона, знову збивши мене з ніг. «Ми це зробили!» – заволала вона. «Ну, з тебе вийшла непогана білка», – засміявся я, сідаючи на землю. Задихана Тіна сперлася на мене. «Це було чудово! Нам тепер залишилися тільки тунель, гойдалка і обруч». «І слалом», – додав я. Якийсь час ми мовчали, опановуючи наше збудження. «Ти мала рацію, це дійсно гарна місцина». «Так, але хочу тебе щось запитати, Треве. Як ти гадаєш, з Мелінди вийшла б добра білка?» «Що б тобі? Ну, звідки мені знати? Я не мав зеленого уявлення». Хоча це була цікава думка. «Крадій панталонів. А знаєте, кого я побачив пізніше?» «Ага, саме так. Мелінду. Я миттєво її впізнав. Хоча й вона була доволі далеко від мене, коли я вертався зі стрілкою додому. Я пришвидшив кроки, щоб наздогнати її. І весь цей час розмірковував, а що я їй скажу, коли наздожену. І ось я вже задихано наблизився до неї. «Привіт!» «А, це ти, Брудасик?» «Тревор!» Я вклонився і засліпив її найкращою своєю посмішкою. «Ти маєш криві передні зуби!» – скривилася вона. «Мій татко радить ніколи не довіряти тим, у кого криві зуби». «А що я зроблю?» – пробурмотів я. «Я ж не просив у когось такі зуби. Вони просто з'явилися в моєму роті, і все. Тепер я думав таке. Ця розмова безглузда. Я хочу їй сказати, яка вона гарна, а ми натомість обговорюємо мої криві зуби». Я вдався до величезних зусиль, намагаючись поміняти тему розмови. «А ти маєш гарні зуби», – сказав я. «Красиві і рівні. Тобі пощастило. Ти отримала рівні зуби, а я отримав кривулі». Мелінда Чудернацьки на мене глипнула. «Ти якийсь дива...»
«А якої марки цей пес?» «Марки?» Мелінда зневажливо вирячила очі. «Ну це ж не машина, йолопе! Це пес породи боксерів. Він братиме участь у виставці собак». «Справді? І як іде дресирування?» Мелінда фиркнула. Так, ніби вона була конячкою поні. Гарненькою і маленькою поні. «Нам це не потрібно. Роксик уже давно видресирований. На відміну від деяких інших собак». «А в якому конкурсі він братиме участь?» «У конкурсі найкраще з кращих, звісно. Тобто він уміє все. Він має перемогти. Роксик – чистокровний пес. Він обійшовся татою в сотні фунтів. Знаєш, яке в нього відповідне ім'я? Гіацинт Гончак Генріхович VIII». Мені забракло дихання. Ну, спробуй, ну, вимовити таке ім'я. Вже не кажучи про те, щоб покликати ним пса на вигоні. Не дивно, що його назвали Роксик. «Чистокровні пси завжди мають відповідне ім'я», – вела далі Мелінда. «Тому що вони рідкісні і дорогі. Це дворняжок можна називати як завгодно». «Я знаю, бо як тільки ми не кликали стрілку. Мала б колись почути мого тата, він може назвати її задовинюхувачкою або глухоту пошавкою». «Я не це мала на увазі», – буркнула Мелінда. «Хоч легко можу уявити, як твій батько говорить подібні непристойності». Мені здалося, що ми не знаходимо з Меліндою спільної мови. «Мій татко радить не довіряти людям, які говорять непристойні речі». «Ясно». Запала мовчанка. Але ж я мусив запитати. Мені вже аж язик свербів від цього запитання. «А чи твій тато довіряє хоч комусь?» Мелінда зупинилася, повернулася, глянула мені прямо в очі і опалила сліпучою посмішкою, зблиснувши на сонці рівнесенькими білосніжними зубами. «Тобі він точно не довіряє», – пояснила вона. «Ні твоїй собаці, ані будь-кому з твоєї родини, якщо хочеш знати. Бувай!» І вона подалася геть. А я мав таке відчуття, ніби вона щойно висмоктала з мого тіла всі кістки і залишила від мене на тротуарі тільки купу розлізлої шкіри, що поволі сповзала через бордюр у стічну канаву, зникаючи у каналізаційній трубі. Але Мелінда і далі була прекрасною. Сяк так, я спромігся приповзти додому, хоч можете собі уявити, як важко це було зробити, залишившись зовсім без кісток. Зайшовши в хату, я насамперед помітив, що тато має криві зуби. Я поцікавився у мами, чи на тих, у кого криві зуби, всі люди криво дивляться, підозрюючи в нечесності. Вона мало не впала зі свого велосипеда-тренажера. «Не будь дурним. Це те саме, що казати, ніби той, хто має багато ластовиння, тупий. А хто має маленькі вуха, глухий. З чим народився, з тим і мусиш жити, Треворе. Зуби прорізаються такими вже, як є, а щоб їх змінити, треба йти до стоматолога. І той їх рівнятиме. А чого тобі взагалі вдалися ті зуби?» Тоді